У Кам'янському розпочали оновлення трамвайного парку. Зробити це планують протягом кількох років, говорять в мерії. Нещодавно закупили 6 чеських вагонів. Один з них вже прибув до міста. Эти вагоны приобретаются на средства местного бюджета. Мы надеемся, что это только первая, так скажем, волна улучшений. Город и дальше будет помогать. І предприятие буде розвиватися. У 2015-му містом курсували 11 трамваїв. За 4,5 роки вдалося збільшити кількість рухомого складу на маршрутах майже вдвічі – до 23 вагонів. Наш трамвайний парк необхідно обновляти. Тому ми прийняли рішення о закупці 6 бушних трамваїв із Чехії. 6 таких вагонів бушних стоїть як один новий. Тому, звісно, для нас краще взяти після повного капітального ремонту бушні трамваї із Європи. Тим більше, такий трамвай зможе відпрацювати 4 роки до ближайшого капітального ремонту. Придбані вагони в ідеальному стані, кажуть у міськраді Кам'янського. Вони комфортні для пасажирів та зручні і легкі в керуванні для водіїв. Я пройшов обучення на цих вагонах в Харкові. Вагончик надіжний, комфортабельний, з ручним управлінням, дуже удобно. Все подобається. А ще чеський трамвай обладнаний сучасною системою оголошення зупинок і трекером для навігації. А всередині салону є табло, на якому відображається інформація про наступну зупинку. Наступна зупинка – «Прометей». Шановні пасажири, вас обслуговує комунальне підприємство «Транспорт». Система об'явлення остановок, ви самі розумієте, якщо чоловік задумався, що це своє мене, це збадріть, а людям не з нашого міста оповістити, а потрібно їм обстановки. Система навігації відображає движення вагона на сайті «Дозор», кожен може побачити під'їжджаючий трамвай і вже виходити з дому, так сказати, під під'їжджаючий вагон. На комунальному підприємстві розповідають, до кінця липня надійдуть 2 трамваї, ще 3 місто отримає у серпні-вересні. Переваги нового транспорту мешканці Кам'янського зможуть оцінити вже цього тижня. Чеський вагон обслуговуватиме найбільш складний – другий маршрут. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий».